Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Гість нашої студії – політтехнолог Андрій Гливка. Пане Андрію, доброго дня. Доброго дня. Отже, про перспективи роботи парламенту вже нового, 9-го скликання, хочемо з вами поговорити. Стосовно першого засідання з'явилася інформація, принаймні вже у команді новообраного президента, припускають, що це засідання не відбудеться раніше вересня. Пам'ятаємо, раніше сам президент очікував, що таке засідання може відбутися навіть на День Незалежності. От, пане Андрію, з точки зору певного символізму, чи є сенс у тому, щоб поспішати з першим засіданням Верховної Ради? Навіщо? Я думаю, що зараз мають вирішити всі питання, такі, як то кажуть, поточні, а потім вже заходити якісно в роботу в парламенті. А коли ви згадали про День Незалежності, дійсно така інформація звучала, я раніше говорив, що, напевно, цього робити не варто. Чому? Тому що, коли було анонсовано, що не буде параду, деякі політичні сили, які на сьогоднішній день стали опозиціонерами до Володимира Зеленського, вони заявили, парад має бути, ми все рівно там вийдемо, виведемо людей на ходу. Певно. Тобто таким чином можна було спровокувати певний вже конфлікт. Так? І конфліктна ситуація, коли тут парламент, перше засідання, а там на Майдані чи по Хрещатику йде якась хода, це явно нікому не потрібно. Це конфлікт, це картинка і так далі, і тому подібне. Вчора вже був зроблений анонс на брифінгу голови Офісу президента Андрія. Щоб певні урочистості все ж таки... Так, що сам президент прийде, власне, з цією ходою. Тобто, бачите, вони нейтралізували оцей момент. Чи вони пройдуть ходою, а потім відкриють парламент? Також це вже навряд чи. Тому, скоріш за все, дійсно потрібно чекати вересня місяця. Що, коли я говорив про підготовку, що я мав на увазі? Інформація вчора з'явилася, що на навчанні в Трускавці там вже почали розподіляти, хто в який комітет прийде. Тому, скоріш за все, вони оці всі, як то кажуть, поточні питання вирішать, зрозуміють, як вони працюють, і тоді вже, в принципі, прийдуть і почнуть приймати рішення вже з першого засідання. Тобто цей тижневий інтенсив – це все ж таки на користь, так? Адже вже і до таких безпосередньо, ну, до таких конкретних речей підійшли, як розподіл місць у комітетах. Ну, дивіться, як вам сказати, на сьогоднішній день я не згадаю, щоб так централізовано якась партія навчалась. Звичайно, можна дивитись з двох сторін. Перше питання, що там за тиждень можна вивчити, да? І вже приходять там певні фотографії, там, де зелена кнопочка – це лайк, там, да, червона – дізлайк і так далі. Тобто є певний такий тролінг в соцмережах з приводу цього питання. Але я скажу так, що вчитись завжди краще, ніж не вчитись. Якісь там певні знання вони для себе почерпнуть, нову інформацію для себе почерпнуть, та там вже жарти ходять, що ти закінчував Трускавецький Ріксус, та, але ну, це певний тренд, який зараз задасть команда «Слуга народу». Бо раніше політичною освітою працювали з молодіжними організаціями політичними, а депутатів не вчили, вони ж все знають, вони все вміють. І я думаю, що після того, як буде цей курс, я думаю, що така практика буде продовжена там між сесіями, чи, можливо, якісь певні інтенсиви час від часу будуть для цих депутатів, по мірі того, як керівництво фракції чи керівництво держави буде бачити в цьому потребу, і задасться певний тренд, і інші політичні партії і політичні сили будуть також вкладати в політичну освіту. Тому, по-перше, ця ніша бізнесово досить перспективна буде. І, наприклад, якщо брати зараз там по школі економіки, то я думаю, що для них це великий плюс, і вони на цьому роблячи гарну медійну роботу. Ну, а якщо говорити загалом, пане Андрію, наскільки унікальні знання необхідні для того, щоб працювати народним депутатом? Чи потрібно розбиратися в усіх тонкощах того ж регламенту у законотворчому цьому процесі? Один з народних депутатів, я зараз не згадаю хто, на своїй сторінці у Фейсбуці, ну, це жарт, напевне, написав, каже, довідка для нових народних депутатів. Якщо приходить смс-ка з номером законопроекту і прочитають плюс, значить голосуємо за зелений. Так, я пам'ятаю цю публікацію. Так, і жарти жартами, але я не думаю, що з першого засідання ми побачимо фахову дискусію. Я не думаю, що, якщо в 8-му скликанні було подано дуже багато законопроєктів, я не думаю, що так буде в 9-му скликанні. Скоріше за все, законопроєкти будуть готуватись і подаватись централізовано.
Тобто, можливо, будуть там певні внутрішньофракційні дискусії, якісь круглі столи з експертами в тому числі, бо я переконаний, що там будуть запрошувати експертів. Перше, що мені видається, в новому парламенті зробиться, це проголосуються ті речі, які парламент восьмого скликання не проголосував. І ми вже бачимо певні анонси, коли говорять про регламент, коли говорять про взагалі реформу парламенту, хочуть там скоротити кількість певних комітетів. Вчора була така інформація, принаймні озвучена. Один із керівник штабу партії «Слуги народу» говорив про те, що про зміну адмінтерустрою, що вони хочуть вернути префектуру. Тобто, в принципі, все, що десь, скажімо так, залежалось на верхній поличці і припало пилом, у восьмому скликанні це зараз все підніметься, реалізується і ще зіграється в плюс новій владі, тому що скажуть, дивіться, ми оце от прийшли, швиденько зробили. А ці там майже чотири... Це не краще з огляду того, що завдань накопичилося чимало? З точки зору технологій, великий кредит довіри був наданий і президенту, і його партії. І з точки зору, люди зараз будуть чекати швидких рішень, а всі попередні скликання після обрання там, в депутати чи кудись, всі виходили і кажуть, не чекайте швидких рішень. От ми обіцяли, але, на жаль, є реальність і так далі. З іншої сторони, там також є відлуння, що ми про тарифи нічого не говорили, і я вам нічого не должен. Але зараз от будуть певні ці законопроекти, які не дадуть швидкого результату, тобто, як то кажуть, як в народі кажуть, на хліб не намажеш, але от певні кроки, якими можна показати. А на сьогоднішній день тут треба визначити, що команда президента дуже якісно виграє свої медійні хвилі. Практично у всіх вони перемагають, щоб вони там не закинули. Тому я думаю, що медійно якраз вони зможуть розкрутити от навіть цей законопроект, який колись був навіть зареєстрований, там його трошки підмарафетять, як кажуть, і подати заново, і проголосувати. Тому скажіть, а чи не перетвориться у перспективі народних обранців на таких певних статистів? Дуже багато експертів говорять, що от, зокрема, і монобільшість, і от відсутність досвіду попереднього у новообраних депутатів може перетворити взагалі парламент на такий технічний орган по ухваленню законів? Тут треба розглядати, знову ж таки, з двох сторін. Перше, якщо велика фракція, напевно, має бути серйозна дисципліна. А якщо ми подивимось на парламент восьмого скликання, дисципліни не було. То певну дисципліну потрібно внести в цей парламент. І коли, наприклад, найбільша фракція буде дисциплінована, то всі решта фракцій чи депутати так чи інакше будуть змушені, чи хтось сам захоче до цього підтягнутись. Тому чисто, скажімо, на картинку ми побачимо якіснішу. І я думаю, що п'ятниця, парламентська п'ятниця буде виглядати... Стане робочою? Буде виглядати, принаймні, трошки краще, ніж вона виглядала, особливо там останній період там, перед виборами. Що говорити? Ви знаєте, дуже багато людей, я читав деякі інтерв'ю деяких кандидатів, вже депутатів, і так неоднозначно на це реагував, коли там звучить фраза «Я хочу займатися дорогами, бо я сам водій і розумію проблематику людей». Пропрацювавши довгий час в парламенті і розуміючи, що за цим всім стоїть, видавалося трошки смішно і абсурдно. Але якщо ми говоримо про те, що люди без досвіду, з цього також треба вижати максимум. І якщо ми говоримо, що окей, довгий період часу ми будували країну, будували їх десь всі процеси на верхах, спускали вниз, і воно там десь не запрацювало, то зараз є варіант побудувати це знизу. Умовно кажучи, якщо якийсь молодий депутат підніме своїм законопроектом, там підніме штрафи на викидання сміття в публічному місці, наче незначна річ, але важлива. Якщо хтось подасть законопроекти по захисту тварин, ніби, знов ж таки, на хліб не намажеш, але такі от певні, начебто на перший погляд, мілкі кроки, вони надзвичайно важливі. Тому що вони будуть дисципліновувати
по чуть-чуть, і все населення, і підтягувати його до кращої його там якості життя. Ну це умовно. Це, і знову ж таки, це дуже суб'єктивно. Стосовно дисципліни у парламенті, про яку ви говорили, от деякі експерти говорять, що тут потрібні превентивні кроки до того, коли депутати власне зрозуміють усі принципи роботи. І от з цієї точки зору скасування недоторканності депутатської і запровадження механізму відкликання депутату, це про дисципліну чи це про щось інше? На кшталт узурпації влади. Дивіться, я проти зняття недоторканності. Чому? Тому що, скажімо так, тиснути на депутата стане набагато легше. Я розумію, що про повне зняття імунітету не йде мова, там йде мова, що все рівно депутат не має нести відповідальність за те, як він голосує, це зрозуміло. Але, скажімо так, якщо вони стануть недоторканними, скажімо так, да, то на них з ними буде легше спілкуватись, адмінресурсу, я маю на увазі. Але з іншого боку, я розумію, що, скоріш за все, недоторканність знімуть. Ну і це нова реальність, до якої ми маємо звикнути. Нові обличчя, там 80% їх, частина з них там вже має певний досвід, десь дотичний до політики, то вони також, напевно, цього не хочуть. А ті, хто зовсім новий, ну, напевно, вони десь поділяють цю думку, бо, в принципі, напевно, не до кінця розуміють, які, скажімо так, бонуси. Та? Де, бо ми знаємо, що деякі депутати цим активно користувались, деякі реально приходили за мандатом недоторканністю і там в парламент потім довгий час не з'являлись. Тому я думаю, що молоді ще не до кінця усвідомлюють, і вони на це, в принципі, підуть, бо така там була обіцянка політичної сили, це анонсував президент. І так далі. Пане Андрію, а механізм відкликання депутату, про що вже заявляли у команді переможців, це от партійна диктатура, чи це пробудження якоїсь свідомості депутата і відповідальності перед партією? Ми говоримо останнім часом дуже багато по формі, не говоримо по суті. Мені це не подобається, я вважаю, що ми маємо більше говорити по суті. Що стосується відкликання, ми можемо розглядати цей варіант. Тобто мета зрозуміла, покращити роботу парламенту, якщо там забрати негідників, ну і це все хороше проти всього поганого. Чи потрібно це? Можливо, потрібно. Але тут, при розгляді цього питання, я би, напевно, використав технологію, яку Петро Порошенко, пам'ятаєте, він як в парламент прийшов, каже, з 9-го скликання знімаємо недоторканність. От, наприклад, мені здається, якщо говорити про відкликання, тут вже розглядати треба в 9-му скликанні, але з націлом там, на якусь певну перспективу. Тобто зразу, з першого дня, відкликати нікого не потрібно. Там дати треба відстрочку хоча б певну. Є практика така в місцевих радах, що можна відкликати депутатів. Я думаю, що дуже багато депутатів були відкликані чисто маніпулятивно, тому що насправді зібрати підписи і відкликати депутата, якщо цією справою зайнятися, це не буде так складно. Тому тут треба думати. Знову ж таки, був законопроект 8-му скликання, так званий про партійну диктатуру, якщо ви пам'ятаєте. Я думаю, що всі його критикували, але глобально він мінятись не буде. Я думаю, може, навіть і допрацюється в деяких питаннях. Щодо дискусії по суті, от на вашу думку, наскільки швидко парламент 9-го скликання зможе пройти у цей перший етап, коли можуть розглядатися пакетами, навіть, можливо, якісь резонансні законопроекти, і перейде вже до поточної роботи, яка от дійсно буде по суті? Я проти пакетів. От я в 8-му скликанні був проти пакетів. Тобто якість все ж таки має домінувати, це так? Чому? Тому що в цьому пакеті гарному зверху, всередині купа битих яєць, знаєте, і якихось гнилих продуктів. Це жахливо. І ми розуміємо, чому це робилось. І пам'ятаєте, особливо під кінець каденції дуже багато там було спроб там пакетом проголосувати якісь рішення, коли прем'єр виходить. Ми там подаємо пакет економічний, такий. І добре, що це не дійшло до цього. Взагалі парламент – це площадка для дискусій. Якість 8-го скликання дуже сумнівна, тому що все по скороченій процедурі, з великим порушенням регламенту. Коли йшла повна процедура, то ми бачили 30 депутатів, і частина з них це, які подали там по 1000 правок. Але і від 9-го ви на початку говорили, що не очікуєте дискусії, ви знаєте, принаймні на початку роботи. Я, можливо, скажімо, більше не сподіваюсь,
що дискусія буде більш предметна в комітетах. Чому? Тому що... Там, де вона, по суті, має бути. Там, де вона має бути, дискусія в комітетах була і в 8-му скликанні. Але мені здається, що воно більш ґрунтовніше буде готуватись там, а потім буде виноситись вже в зал, щоб показувати чіткість, лаконічність і так далі. Тобто, чи потрібен там діалог? Однозначно потрібен. Чи він буде? Ну, це тільки час поки. Ну, зокрема, деякі експерти говорять, що і від уряду багато має що залежати. Зокрема, і краще, щоб законопроекти профільні готували саме профільні міністерства. Давайте згадаємо 8 скликання. Дуже багато законопроєктів були кабмінівських. І я думаю, що практика ця буде продовжуватись. Мені видається, що якщо ми зараз говоримо про найбільшу фракцію, то законопроекти в більшості своїй будуть централізовано десь готуватися. Тому не виключено, що, можливо, вони будуть робитись на Грушевського в Кабміні, можливо, вони будуть робитись десь на Банковій або ще в якомусь іншому місці. Але, знову ж таки, якщо він буде подаватись, і за рахунок того, що вся влада, в принципі, плюс-мінус, скажімо так, в одній компанії сформована, політичній, то не виключено, що вони між собою будуть радитись. І коли законопроект буде виходити на обговорення, нічого нового там для Кабміну чи для президента там не буде. Тому це і пришвидшить там процес. Пане Андрію, стосовно виборчих процесів, навколо виборчих пристрастей, чи залишилися вони вже в минулому? Попереду ми знаємо місцеві вибори, чи будуть вони викликати такий же резонанс? І от, зокрема, останню ситуацію навколо Києва, міського голови, от хотілося почути вашу оцінку. Ми занурюємося знову у виборчі процеси? Ви знаєте... Я думаю, що позачерговим вибором бути навіть уже в цьому році. Хоча дуже багато експертів там сумніваються. Сам Дмитро Разумков сказав, що вони будуть у 2020 році. Ну, теоретично, якщо Верховна Рада там на початку вересня першу половину там почне, то на листопад вони ще встигають зробити перевибори. Питання, по якому закону? Тому що виборчий кодекс, який був проголосований, він навряд чи буде підписаний. І це добре, тому що там до нього дуже багато запитань, він спробовано написаний ще в 2010 році. Так само, до речі, на довгій поличці під слоєм пилюки чекав свого часу, його дістали. Дуже багато правок його там, хоча фахові люди займалися виборчим кодексом, але я вважаю, що його треба переписати. І тут питання, чи підійдуть до перевиборів місцевих уже з новим законом? Бо діючий закон про вибори про місцеві вибори, він є досить недолугим і такий, який потребує змін. Бо, наприклад, дуже багато округів там в межах населеного пункту можуть залишитись без і залишались без представників. І виходить так, що коли там по два, по три депутати проходили від одного округу, вони концентрували там певний ресурс бюджетний, а деякі округи просто вилітали. Напевно, це не демократично і, напевно, це треба переглядати. От чи встигне «Слуга народу» піти на вибори по новому закону, які вони там подумали? Цей момент принциповий, так? Тому так. Що? Що стосується ситуації з Києвом, напевно, вона буде використана для того, щоб ситуацію з виборами, як то кажуть, в свою сторону трошки повернути. До місцевих виборів. Чи є законні підстави для перевиборів? Ну, наразі ні я, ні більшість експертів, напевно, їх не побачимо. Тому що чітко прописано, що має статися, щоб були там перевибори. Але я думаю, що під це готується якийсь інший законопроект альтернативний. Тому що ми бачили, як розпускалась Верховна Рада 8-го скликання. А можливий такий варіант, що десь по такій же ж логіці, піднімаючи на щит суспільні потреби, можуть і проголосувати місцеві вибори. Я цікавлюсь і пишу кандидатську по децентралізації, і досить часто сперечаюсь з деякими фахівцями щодо того, як там прописана реформа адмінтерустрою. На сьогоднішній день ми маємо відійти від трьохрівневої до двохрівневої системи адмінтерустрою. І районні ради потрібно ліквідувати.
знову ж таки повертаємося до вже більшості в новому парламенті. Чи зроблять вони цю реформу, перш ніж прийняти, логічно було б зміни до Конституції, потім виборче законодавство і тоді вже виходити на вибори. А по тезам, які ми чуємо від команди президента стосовно цього, є певне вже усвідомлення, що принаймні бажання таке є? Ну, було заява начальника штабу, що вони от префектурами будуть займатися. Тобто, я так розумію, це мається на увазі, власне, зміни до Конституції, які були в першому читанні проголосовані, які, в принципі, були заблоковані Мінськими угодами. Тобто абсурд. Мінські угоди не дають країні розвиватись. Тому що, ви пам'ятаєте, там оця частина прикінцевих про спеціальний статус. Давно, і про це навіть Гройсман вже почав недавно говорити, давно потрібно було розщепити ці два моменти, пояснити населенню, добре, дивіться, у нас є там певні зобов'язання, певні Мінські угоди, ми їх проголосуємо в першому читанні, щоб показати світу, що ми готові, а адмінтерустрій проголосуємо окремо. Хоча, знову ж таки, в цих змінах до Конституції трьохрівнева передбачена, а не двохрівнева. Пане Андрію, на жаль, маємо завершувати. Наостанок хочу запитати вас все ж таки про вересень, про старт роботи парламенту. А нудьгувати з українською політичною ситуацією нам не вдається вже довгий період. От що буде з вересня? Чи переміститься фокус уваги на те, що відбуватиметься саме в парламенті? І чи буде він центром народження новин? Ви знаєте, скажімо так, в європейських країнах більшість не слідкує, і парламент, і уряд не є в центрі уваги. І, напевно, можливо, це є якісним показником. Можу згадати, спілкувався зі своїми друзями в Австрії після цієї ситуації корупційного скандалу з урядом. Мені і мої друзі сказали, говорять, про це говорять тільки російськомовні. Австрійці просто тихо в шоці, бо вони там знають, але вони так не відслідковують ці ситуації. От, і, напевно, нам треба також до цього прийти і займати своєю справою, тому що градус накалу досить високий, і наше суспільство надзвичайно політизовано. Залиште політику політикам. От я за освітою політолог, і коли мені там на кухні починають щось розказувати про політику, ну, приходиться говорити, що, друзі, безкоштовно про політику я не говорю. Дякую вам за те, що були гостем нашої сьогоднішньої студії. Дякую. Андрій Гливка, політтехнолог, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.